Пані Галина торгує городиною на тернопільському ринку уже не один рік. Цьогоріч картопля на продаж у неї з'явилася на початку вересня. І від початкової ціни до нині її вартість зросла на гривню півтори. Вона була спочатку по 2,50, по 3 гривні, а зараз вона стала по 4 гривні. Минулого ж року, пригадує пані Галина, картопля у цей же період вартувала не більше 3 гривень, залежно від розміру. Тож, якщо порахувати, ціна цього року стала вищою відразу на гривню. Відчутно подорожчала цьогоріч і цибуля. Порівняно із початком цієї осені, її ціна зросла чи не вдвічі. Ну, цибуля зараз 5,50 кілограм, 6 кілограм. З осені вона була по 2,50, по 3 гривні кілограм. Пояснення продавчині причини подорожчання просте. Картопля і цибуля цього року не вродили. Нема урожайності на картоплі і на цибулю, нема урожайності. Така ціна закріпиться чи може ще змінюватись? Я думаю, що така ціна буде зараз, як вона є. Я не думаю, що вона дорожча буде. А чи подешевше є, прогнозувати пані Галина не береться. Щодо іншої городини, приміром, буряк-морква, то ціни на них залишились, як і раніше. Морква біля 4, буряк від 3,5 до 4 гривень за кілограм.